Гейти по ту сторону кордону, який зазіхнув на нашу землю, позираючи углиб, ні совісті, ні честі в тебе, друже, коли з ненавистю стріляєш у братів моїх. Хіба матір твоя такого вчила? Автор цих рядків – Олександр Мелещук. На вигляд і не скажеш, що патріот. Ні синьо-жовтих стрічок, ні національної символіки. Розмовляє як українською, так і російською мовами. Втім, переймається долею батьківщини не менше за бійців передової. Його зброя – слово. Що події в Україні змусили мене написати цей вірш, я не міг бути байдужим до цих подій в Україні, коли я бачу, що кожний день на сході гинуть українські солдати. Свій перший вірш послання президенту Російської Федерації хлопець написав ще у листопаді минулого року. Звертався до Путіна юнак українською, та оскільки відповіді не отримав, перейшов на мову окупанта. Наскільки можна, прошу, остановитесь. На ваші діти смотрять, і Бог все видить, що після себе оставите. Руїни, прошу Путін, руки просить Україну. Розповідає, щодня живе в очікуванні миру. Розуміє, війна не до добра. Хлопець боїться втратити найдорожчих. Тато з мамою лікарі, і їм прийшли повістки. Тому вони теж є військово зобов'язані. І дуже сподівається, що кожен, хто побачить його відео, почує вірші і приймається цим посланням, полюбить Україну всім серцем. Я гадаю, що багато молоді зможуть побачити мої відео і, можливо, десь з цього відео вони щось візьмуть для себе. Надію, що з кожного відео вони десь в них буде прокидатися капля патріотизму, і вони будуть ставати гордими синами своєї країни. Олександр не має ілюзій. Знає, Путін навряд чи перегляне його відео, однак... Я все-таки надіюсь, що, можливо, мій вірш не дійде до Путіна, але все-таки надіюсь, що, можливо, він дійде до тих людей, хто зможе його переконати. Хоча ми бачимо, що це дійсно людина, яка не відповідає за свої вчинки. І ми маємо тільки молитись і просити Бога, щоб у нас було все добре. Марина Черней, Сергій Горбляк, Чернівецький промінь.